Друзі, привіт! У цьому відео я покажу вам, як побороти таку страшну хворобу огірків, як переноспороз. По-перше, як він виглядає. Коли ви бачите на огірках ось такі жовті плями, то це тільки початок. Це означає, що грибок вже заселився та руйнує листя з внутрішньої сторони, а з наружньої сторони ми бачимо жовті плями. Їх буде потім все більше і більше, поки увесь лист не пожовтіє. Починається він з нижніх листів і підіймається до верхніх листів. Але у самій горі буває таке, що листя зовсім не уражене, тому що грибок туди ще не добрався. Чим страшна така хвороба? На перший погляд, огірки продовжують далі рости догори, плоди в'яжуться, вони ростуть звичайні і дають нормальний врожай. Але листова поверхня, котра отримає сонячні промені, котра робить фотосинтез, а тільки через фотосинтез рослина може засвоювати харчування з ґрунту, то при цій хворобі листова поверхня зменшується, тому що є уражені місця, а потім лист зовсім відмирає і не працює на рослину. Живлення стає для рослини все менше і менше, рослина починає засихати, огірки, котрі заклалися, вони жовтіють і не визрівають, тому що харчування їм не вистачає. І рослина гине. Поступово, але гине. І коли рослина почала вже плодоносити, системними фунгіцидами оброблювати вже не можна, тому що вони проникають у середину рослини у сік і зсередини знищують цей грибок. Але також цей фунгіцид проникне в усі плоди і вони стануть непридатними для харчування. І після обробки вам прийдеться очікувати десь 20 днів, поки можна буде знімати огірки, а протягом усіх цих 20 днів вам потрібно буде весь врожай зривати і викидати. А для приготування цього розчину нам знадобиться звичайний мідний купорос, але потрібно дотримуватися тих пропорцій, котрі я вам зараз дам, не збільшувати їх, тому що рослина може отримати опіки, а якщо їх зменшувати, то не буде толку від такої обробки. І нам знадобиться 1 чайна ложка, ось така неповна, як ви можете бачити, що приблизно дорівнює 5 грамам. Тому якщо у вас немає вісів, просто 1 чайна ложка без гірки – це приблизно 5 грамів. І це потрібно додати у 1 літр води. Воду краще використовувати вуличної температури, не холодну, тому що ми будемо оброблювати листя та стовбур огірка, а від холодної води він може постраждати. Але попередньо нам потрібно зняти увесь врожай. Ось такі вже зрілі огірки нам потрібно зірвати, а також ми знімаємо і ось такі невеличкі, маленькі огірочки, залишаючи на кущі тільки ось такі малі. Тому що після обробки мідним купоросом, хоч цей препарат і контактної дії, а саме він не проникає всередину рослини, а знаходиться тільки зовні, але ж все одно краще врожай зібрати. І потім до визрівання наступного врожаю з цих огірків пройде приблизно 5 днів. І якраз їх вже можна буде збирати. Але перший врожай після обробки добре промийте, а також можете зрізати саму шкірку. А тепер ще потрібно видалити усе листя, котре в нас росте до перших огірків. Ось тут у нас будуть перші огірки, котрі дадуть врожай приблизно через тиждень. Чому ця хвороба уражує наші огірки? Спори грибка переноспорозу зараз є усюди. У вашому городі, у вашому дворі, а також у вашій теплиці. Але ці спори, вони не проростають, коли умови несприятливі. А коли настають сприятливі умови для проростання спор цього грибка, він швидко починає уражувати наші рослини. А умови ці наступні. Коли ви не видаляєте пасинки і листя на ваших огірках, вони ростуть дуже щільно, дуже багато тіні, погане провітрювання. І в таких умовах швидше проростає цей грибок. Але навіть коли видаляти пасинки, обрізати листя, але при цьому вночі прохолодно, а вдень дуже сильна спека, то якраз вночі грибок проростає і уражує наші рослини, а вдень, коли дуже спекотно, він розмножується і спори цього грибка розлітаються по нашому городу, по нашим теплицям. Краще за все обрізку робити рано вранці, тому що огірок – це соковита рослина і ранки довго заживають, а вдень, коли буде спекотно, вони швидко закоркуються і закриються. А також ця обробка допоможе закрити нам рани. А також, якщо у вас у теплиці або в городі є рослини, котрі вже хворіють, а також є ті, котрі не хворіють, починайте спочатку обрізати рослини, котрі не хворіють, а потім ті, котрі хворіють. І після обрізки дезінфікуємо спиртом наш інструмент, котрий ми обрізали, щоб не розповсюджувати цю хворобу. І зараз я вам продемонструю, як опускати огірок донизу. По-перше, потрібно розв'язати мотузку, котрою підв'язані ваші огірки, і розкручуємо до того міжвузля, де в нас знаходяться перші огірки. Ось розкрутив і тримаю, щоб з мотузки або з дроту, щоб вони не вискочили. І тепер зверху ось такими рухами починаю
його спускати, тому що він міг вусами зачепитися за дріт. Ось так от беремо і повільно опускаємо донизу. Дріт тримаю рукою, натягнутим, і тепер замотую за нижнє міжвузля. З дротом набагато легше робити, нікуди нічого не дівається, на відміну від мотузки. Ось подивіться, рослина закручена. Вона йде донизу. Ось дріт я накрутив за останнє міжвузля. І ось кільце накручено і закинуто за лист. Все, огірки опущені донизу, можна обробляти. Тепер приготований розчин ми можемо залити у звичайну бутилку з розприскувачем, якщо у вас невелика кількість огірків. А також можна залити у великий оприскувач, якщо огірків дуже багато. І тоді пропорції розводьте 50 грамів мідного купоросу на 10 літрів води. І потрібно оприскати листя. Краще за все, якщо ви оприскуєте ось таким оприскувачем, прискати знизу вгору, тому що краплі, котрі з мідним купоросом, вони будуть скрапувати униз, на руки вам нічого попадати не буде. І головне оприскати нижню частину листа. А також увесь стовбур, тому що спори грибка, вони є тут повсюди. Також можна і з наружньої сторони листа, але таку обробку робимо рано вранці, як я і казав. В спеку ми вже не робимо, тому що краплі, котрі знаходяться на поверхні листа, можуть зробити опіки на ваших огірках. І ось тепер очікуємо 5 днів після обробки і можемо вже куштувати чистий врожай. І рослина далі, як ви можете бачити, верхівка не уражена, і рослина далі буде рости чиста, не уражена, і ми тим самим подолаємо хворобу. Кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк. Не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.